Хмельничанин Олександр каже, скуштувати соціальні робіти приходить кілька разів на тиждень. Сьогодні до автовокзалу номер 2 у Хмельницькому, де роздавали їжу, прийшов вперше. Доволі смачний, направду, борщ, чай, ну, хліб, чай і то печиво. Ви часто приходите? Ну, конкретно сюди перший раз. А раніше? Ці самі люди в парку Франка. Соціальні та фінансові труднощі. Говорить інвалід другої групи Григорій Коваль. Ви часто приходите за обідом? Часто. Де ви проживаєте? Я живу зараз на дворі. У меню обіду порція борщу, два шматочки хліба, стакан чаю і печиво. Годують безкоштовно людей, котрі опинились у скрутних життєвих обставинах. Гарячими обідами щопонеділка та щосереди забезпечують працівники Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації, розповідає заступник директора закладу Ростислав Максимів. В понеділок з 12-ї години, а в середу ми на другій автостанції, де ми зараз знаходимося по понеділкам, а в середу в районі парка Івана Франка з 2-ї години дня. По фінансуванню, що на цей рік виділено 203 тисячі гривень на гарячі обіди, так звані гарячі обіди на колесах. Входить в меню це гарячий обід, перша страва, хліб, чай і печиво. Так як показує практика, що збирається від 40 до 50 чоловік. Допомагають роздавати обіди представники громадської організації «Територія добра Поділля», каже їх волонтер Володимир Тарасюк. В основному це люди, які потрапили в якісь життєві складні обставини, тобто або в алкоголь, або в наркоманію, або у людей по будь-якій причині забрали житло, і люди залишились на вулиці. За словами заступника директора Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації Ростислава Максимова, виїзні обіди у центрі запровадили 2 тижні тому. До цього безкоштовні обіди роздавали у центрі по вулиці Житецького, 22. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.